Вже в 15-те Україна відсвяткувала День Європи. Цього дня на Софіївській площі в Києві зібралися кияни та гості столиці. В урочистостях взяли участь представники українських міністерств та посольств країн-членів ЄС. А голова представництва Європейського Союзу в Україні Хюг Мінгареллі привітав українців ще й з прийняттям остаточного рішення щодо безвізового режиму. Україна зробила вибір на користь європейської інтеграції, і я запевняю вас, що на цьому шляху вона не буде рухатися одна. Ми допомагатимемо Україні політично, фінансово, даватимемо найкращі поради, як впоратися з реформами, котрі необхідно провести всередині країни. День Європи дійсно треба святкувати, і саме нам, українцям, тому що ми зробили свій вибір, це європейський вибір. Такі європейські цінності, як свобода слова, такі речі, як якісне навчання, якісна медицина. Ми готові для цього, ми хочемо це, ми хочемо змін.